В східній конференції, зігравши 8 турів, Інтер Майами займає 8-му позицію. У нас 10 набраних балів. Перше місце Юнайтед, друге Нью-Йорк Сіті і третє Філадельфія. Перше і друге місце зіграли тільки 7 матчів. Ну, звісно, що кращим бомбардиром нашого чемпіонату являється Ліонель Месі. 8 поєдинків, 6 забитих голів. Кіборг! Правда, така сама статистика і ввели з Лос-Анджелеса. І в квітні нас залишається один поєдинок проти Нью-Інгланд. Це вайбова кар'єра за Ліонеля Месі і компанію в Інтер Майами. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Тим часом Ліонель Месі повернув собі 90 рейтинг. Ще пару матчів тому в нього він був 89. Також в старті на гру проти Нью-Інгланд вийде Кавані, Вільян, Кунерсон, Пізару, Бускетс, Ален, Єдлін, Кривцов, Рамос та Марсман. Ну а перед тим як ми почнемо, я хочу вам нагадати, що вже в ці вихідні стартує чемпіонат Італії. І додати емоції до перегляду першого туру ви можете завдяки нашим друзям з Favbet. До того ж, зараз в них діє акція. При першому депозиті ви можете отримати до 10 тисяч гривень бонусу. Також з кожної ставки Favbet виділяє відсоток на підтримку ЗСУ. Приходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розбом та перемагай. Інтер Майами, Нью Інгланд. Як же мені подобається катати цю кар'єру. Я реально, чуваки, просто кайфую від цього американського вайбу. Таке відчуття, що ми просто дивимося якесь шоу. Наче Джіль. А, тут же браття Джілі грають. Ми вже зустрічались проти Нью-Інгланд. Віддав. Бу. А тут Кривцов. Та й не Ліонель Мессі, Лео. Боже мій, хлопці, що в нас за... Мені подобається те, як ми плавимось просто на рівному місці. А потім Рамос або Кривцов в неймовірному підкаті рятує всю ситуацію Лео Мессі. Ще пас. Вони намагаються нас розхитати. Намагається розсмикати. Сьогодні граємо на виїзді, і як завжди, не на своєму стаді грати важче. Намагається він перекрити всіх. Вводиться м'яч гру. Гунарсон перший. Рамос ще. Спокійно. Оце розіграв. Пацани, ну якийсь дитячий садок. Той не зміг віддати передачу, той не зміг відкритися нормально. Кавані дуже довго з м'ячем. До речі, був входить в топ-5 кращих бомбардирів нашого чемпіонату. Тому з цим хлопцем треба грати уважно. Чудово, Марсман. Незважаючи на те, що я потребую нового голкіпера, Марсман стоїть досить таки впевнено. За 20 хвилин 3 сейви він вже зробив. Розбігається. Пробиває. Твою мать, твою мать, ну як такі голи влітають? Ну такі не беруться. Погнав. Заходить. Зараз буде. Кавані! Едісон! Подача. Едісон. А що це відбувається? Едісон Кавані нарешті забив головою. До 30-ї хвилини ми все відматуємо назад. 1-1. Боу. Дав. Фольстер. Сюда. Опа. Добрий день. 2-1. Едісон Кавані. Бускетс, пробий. Ой, Бускетс. Так, Кривцов розбирається. І Лео Мессі. От бачите, більше почали грати через Лео Мессі. Почало все виходити. І після першого тайму у нас рахунок 2-1. Спокійно. Поки що до мого захисту у мене питань ніяких абсолютно нема. Пізаро обкручує. Окей, далі. Погнав. Наліо. Не пропускають. Кавані. Кавані. Затримати треба було його. Хоч якось. Боу далі. Фореро. Ага. Ага. Зараз робимо заміну, випускаємо Грегорі та Кремачі. Центр поля треба підзакріпити. О! Голкіпер! Голкіпер! До побачення. От голкіпер 10 разів врятував, раз сплавив і все. Всі будуть пам'ятати саме цей привоз. Браво. Браво. Лео Мессі просто як на велосипеді обходить. Пас на Кремачі, Кремачі там. Вверх. Ще вверх. І. А ну, подача. А як? Оу. Бачу. Лео. Месі. Кинули, як лоха. Цей бістяра без забитого голу з футбольного поля не йде.
Джонс, стоп. Так, ну Кавані свою гру зробив. Може Брауна? Давай Брауна. Водиться м'яч. Тихо! Вони всі три голи забили зі стандарту. Туди. Ну і ніхто не закриває. Давай, давай, друже. Ага. Ой! Та це Гуннарсон. Але з гри глобально вони нам... ще не забили. Оу! Оу! Далі. Ну! Філіан! Офсайд. Цей тіп сьогодні завалює хет-трик. Це дуже неприємно. Ми поки зберігаємо за собою першу позицію, але щоб зайти на перше місце... Хоча наше там перше місце? Нам треба зайти в топ-7. А потім вже там будуть стикові поєдинки між конференціями. Зараз нас гра проти ФК Шарлот. Ну, звісно, що Боу кращий гравець місяця. По складу у нас мінімальні зміни. Зліва в захисті вийде Негрі. Сьогодні в нас на матчі дощ. Ну що ж, будемо більше пробивати поворотам з прямих. При таких погодних умовах голкіперу буде набагато важче фіксувати м'яч. Далі передача. Дуже довго з м'ячем якось він возиться. Ой, Крива, ой, ти натворив. Ну сьогодні бажано нам би здобути перемогу. Але поки що я бачу, ми здобудемо проблеми, якщо будемо так обрізатись. Тепер. І туди. Вілян. Та ну. Ви. Гуннарсон. Ой, Пізаро. Гуннарсон. Гуннарсон. Дивіться, як віддав. Ну як в таких моментах можна віддавати такі передачі? Куди заходити? Просто підстав ногу, чувак. Ой, прекрасно. Могло бути. Просто шукають момент. Після першого тайму в нас 0-0. Як правило, в другому таймі в нас набагато більше голів, ніж в першому. Месі. Пробиває Лео Месі. Кутовий. М'яч все ж таки в руку влучив. Підкручує. Голкіпер. Вілян. Пробив. Вілян! Браво! Школа Донецького Шахтаря в дії. Змістився і туди. Треба тепер закріплювати свою перевагу. Ще один. А ні, на цей раз він вже очікував подача. Ай, Месці. Воно. Ще. Проведь! Обіграв. Ай, він дограв. Едісон головою. Месі. Ой. Де вийшло? От Рамоса міняти мені не хоче. Стефанеллі, Грегорі. На жаль, кутові для нас це слабка сторона. Відбиватися ми не вміємо. Ось про що я кажу. В опонентів моментів просто вдосталь. Забрав. Твою мать, блядь! Я не знаю, як відвозили. Месі, стане. Ай. Ось я кажу, чому Рамоса не треба міняти? Бо він все тримає в захист. Все тримається на ньому. Сам. Зад. Тягнемо час. Спокійно. Мінімально, завдяки голу Вілліана, Інтер Майами сьогодні здобуває перемогу. І ця перемога дозволяє нам зайти в топ-7 нашої конференції. І наступну свою гру в чемпіонаті ми зіграємо проти DC United. Вони йдуть на четвертій позиції. Здобуваємо перемогу, в турнірці будемо дихати їм просто в потилицю. До речі, за DC грає Бентек. Давайте Тейлора подивимось. Мота. По ходу матчу будемо підкручувати склад. Крістіан Бентеке. 4 гола в останніх 3 поєдинках. Ось за ким треба уважно спостерігати. Себе вдома. О боже, просто цей стадіон. Пізаро, ну, загрався. Віддає передачу на Кліча. І Бентеке. Найс, блядь. Рамос втратив свого гравця і до побачення. Кавані. Пробиває. З дальньої відстані пробивав Кавані з лівої ноги, але на жаль... Ой! Гостроти не було тої, якої я хотів. Дав далі. Реф! Так а де ж тут фол? Не було ж фола. Так не робиться. Ну!
Минуло в матчі, перший тайм 0-0. Зараз же до 10-ї хвилини 2-0 програємо. Я не знаю, як тут голи забиваються, як воно керується. Месі, легенько, воно. Скоріше за все, голкіпер очікував удар в дальню, але Лео Месі. Футбольний IQ цього хлопця просто найвищий. Можливо, цей гол буде переломним моментом. Вентек. Добре. Лео. Ой, а де ви там? А як у вас там справи? Ні, Лео Месі не буде. Вище. Заро. Та й... Кавані захотів, напевно, всіх обіграти. Едісон. Кривцов. А взагалі-то міг забити перший гол за Інтер Майами. Сам вирішив полізти. Легенько. Сюди. Знову Вільян забиває. Ніддьо. Як ти в нього розбився? Тільки відіграв. Після першого тайму у нас 2-2. Ну тут реально на характері ми відкамбечили. Центр. Бентеке. Віддав! Гол. Знову швидкий гол на початку тайму. Він сам б'є. Браво, Вілян. А ні. Вілян заходить. Куди? Ну, тут все зробив Вілян в цьому моменті. Ой. Ой, воно. Надалі. Бентеке. Оу, шіт, мен. Оу, шіт, мен. Ми один матч граємо на тотал менше, другий тотал більше. Давай, Джин. Ще хотів я затестити Тейлора. Маквей замість Рамос і Грегорі замість Іза. Дуже часто по грі випадає Рамос. Ой. Рахунок у нас 4-4. Ух ти, віддай же тут точно. Браво. Ось, будь ласка, мої заміни зробили результат. Ну це не футбол, це справжній сокер. Кривцов. Щоб нього там всі порозбивались, Бентеке пробив. Може все ж таки нам вдасться ще щось придумати. Там, з центра поля. Лео Месі. Я навіть нічого не став вигадувати. Три голи забиває Лео Месі. Сьома позиція зберігається за нами. Але до третього місця буквально подати рукою. Отже, друзі, якщо ви хочете марафон цієї кар'єри, давайте зробимо 2500 лайків під цим випуском. Бачу активність, робимо марафон. Всім дякую за перегляд, з вами був Плей Джексон. На все добре.